Данило Галицький – це наратив російської імперської, а потім і радянської політичної історіографії, де намагалися його зробити провінційним правителем, тобто який не впливав на події, сидів собі десь там в Галичі і практично його мали викидати з історії. Але якби ми повернулися зараз у 13 століття на Русь і спитали про Данила Галицького, назву запитали, це якийсь боярин чи купець. Тому пан Андрій правильно сказав, що правильно називати Данило Романович. Його тато Роман був відомий навіть у Європі, і в хроніках він називався королем, а в літописах його називали володар Русі.